Минуле засідання суду зі справи резонансного ДТП біля Хлібодарського своїм рішенням залишило удвічі більше питань, аніж відповідей. Київський районний суд постановив, що Леонтія Скорохода, водія «Фіата», який перший збив Наталію Білоусову, треба відправити до СІЗО без права внесення застави, а для подальшого розгляду вже необхідні експертизи. Як і раніше, залишається питання, чому Раїса Круглова, яка другий раз переїхала Наталію і вбила її, у матеріалах справи фігурує лише як свідок. Адвокати Леонтія Скорохода вважали неправильним, що їх півзахисник сидить у СІЗО, а друга учасниця гуляє на свободі, і подали апеляцію. У результаті перше засідання закінчилось так і не розпочавшись, так як матеріали справи за тиждень дивовижним чином не встигли дійти з Київського районного до апеляційного, хоча між ними всього два квартали. За даних обставин, порадившись на місці, з'ясувавши думку учасників судового процесу, суд вважає за необхідне відкласти розгляд справи. Другий переніс був як мінімум незрозумілим. Підсудний, який виказав бажання бути присутнім на засіданні, по незрозумілим причинам не був доставлений до суду. Засідання, яке не відбулося два рази поспіль, цілком логічно викликало підозри у навмисному затягуванні справи. Моє мнение, що зараз, неізвісно по якій причині, стараються затягнути це діло. Второе засідання суда і другий раз перенос. Для меня сейчас это является непонятным. Также мне довольно-таки тяжело посещать данные судебные процессы в связи с тем, что каждое заседание – это для меня очередной раз переживать те события, которые произошли. Як у казці, число 3 стало магічним. Матеріали дійшли, усі з'явились, суд розпочався. Адвокат наполягав на переведенні підсудного на цілодобовий домашній арешт. По великому рахунку аргумент був один – стан здоров'я арештованого. Я не вижу целесообразности для избрания такой суровой меры пресечения в отношении самого Скорохода. Да, возможно, он виноват. Да, он совершил транспортное происшествие в зоне нерегулируемого пешеходного перехода. Чи недбалість коштувала життя Наталії Білоусової, ще буде з'ясовувати суд першої інстанції. У п'ятницю лише розглядалося питання запобіжного заходу. Але і цей вердикт тільки додав сліз сім'ї загиблої. Одного з підсудних все ж таки залишили під вартою. Проте суд дав можливість внести заставу розміром у 140 тисяч гривень. Це рішення говорить лише за одне. Той, хто зробив наїзд на жінку, вже завтра знову може опинитися на свободі. Діти Наталії хочуть, щоб винні у смерті матері понесли покарання. Особливо важко рішення далося дочці Каті, яка зустріла неприємний вердикт суду у день свого 20-річчя. Такого подарунку від нашого правосуддя вона ніяк не очікувала. Там словами дуже складно передати, але це дико, і яростна боль внутрі, і в той же час глибока пустота. Таке рішення суду виходить за рамки трагедії однієї взятої сім'ї. Переніс судового засідання уже давно в Україні є синонімом затягування справи, за яким слідує дуже неприємний додаток – безкарність. We'll be right back.